Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежиттю спрей для наших людей. Квітков розповів, що передав Трампу його портрет у подарунок від Путіна. Президент РФ замовив його у провідного російського художника. Такий собі чудовий портрет президента Трампа, як ви почули, заявляє спецпосланець. Я не вважаю Путіна поганою людиною. Це складна ситуація, ця війна і всі складові, які до неї призвели. Це ніколи не зводиться до однієї людини, так? Тож я думаю, ми зможемо з цим розібратися. Другий візит, який я здійснив, набув особистого характеру. Президент Путін замовив чудовий портрет президента Трампа у провідного російського художника і фактично подарував його мені, попросивши передати президенту Трампу. Я привіз цей портрет додому і передав йому. Це повідомлялося в пресі, але це був такий щирий момент. Він розповів мені історію Такера про те, як, коли в президента стріляли, він пішов до своєї місцевої церкви, зустрівся з священником і молився за президента. Не тому, що він був президентом Сполучених Штатів чи міг ним стати, а тому, що він був його другом і молився за друга. Можете уявити, що сидите і слухаєте такі розмови. Я повернувся додому, передав це послання нашому президентові і вручив картину. І було очевидно, що це його зворушило. Ось такий зв'язок нам вдалося відновити, до речі, завдяки простому слову «комунікація», яку, як багато хто вважає, я не мав би вести, бо Путін – погана людина. А ще він вважає, що диктатор суперрозумний, бо він колишній КДБшник. Отака логіка. Не питайте, я цього не розумію. Найбільш цинічно те, що російські пропагандисти насміхаються над американським посланцем, який вірить у кремлівські байки. Зокрема, такий собі рибар глузує зі Стіва Віткофа, який повірив заяві Міноборони РФ, що російська ППО сама ж збила свої дрони, які начебто летіли атакувати українську інфраструктуру в ніч з вівторка на середу. Звучать заяви зі сторони Білого дому щодо того, якою продуктивною була нарада між Трампом і Зеленським. Як всі близькі до миру, але всі ми розуміємо, що це лише словесна мішура, яка не знаходить ніякого відображення на полі бою. Поки принаймні. За виключенням, звісно, історій, що наші війська збили свої ж 7 дронів, які летіли бомбити енергетичні об'єкти. Але в цей цирк повірили на Заході. І добре. Пан Вітков заявляє, що дуже захоплений російською жагою до перемир'я. Своєю чергою Дональд Трамп заявив, що США, Україна та РФ намітили обриси угоди щодо врегулювання так званого конфлікту. Я чудово взаємодіяв з обома цими джентльменами, президентами Росії та України, Володимиром Путіним та Володимиром Зеленським. І у нас, як мені здається, вже намітилися обриси угоди. Сподіваюся, що це так. Окрім того, Трамп заявив, що переговори з питань розділу територій та повного припинення вогню між Росією та Україною йдуть прямо зараз. Це повертаючись до теми Донеччини, Луганщини, Криму і загадкових інших регіонів. Я так думаю, що ми матимемо припинення вогню на багатьох територіях. І поки все це дотримується дуже добре. І отримання цього припинення вогню. Буде, я думаю, у нас незабаром повне припинення вогню, а потім у нас буде договір. І договір обговорюється. Договір щодо розподілу земель тощо. Він обговорюється, поки ми говоримо. Україна не може юридично визнавати тимчасово окуповані території російськими, але слід враховувати реальність. Частина територій залишатиметься під окупацією ще якийсь час. Про таке заявив президент Чехії Петр Павел. Росіяни обстріляли власну газовимірювальну станцію Суджа, щоб звинуватити Україну. У ніч проти 21 березня в соцмережах з'явилися кадри масштабної пожежі на газовимірювальній станції, що розташована неподалік українсько-російського кордону в Курській області РФ. За даними Генштабу ЗСУ, Росія завдала артилерійських ударів по станції, щоб потім звинуватити Україну в цій атаці. Зазначена станція неодноразово обстрілювалась самими росіянами. Зокрема, влітку минулого року вона піддалася бомбардуванню керованими авіабомбами, а 3 дні тому росіяни знову вдарили по ній кабами. Вже сьогодні противник підсилив свій спланований деструктивний інформаційний вплив
черговою провокацією, обстріляв цей об'єкт з артилерії. Варто додати, що раніше війська РФ використовували трубу магістрального газогону для прихованого переміщення своїх підрозділів. Росіяни продовжують продукувати численні фейки та прагнуть ввести в оману міжнародну спільноту.